Це дорога М12, стрій Знаменка. Наразі тут тривають останні ремонтні роботи, розповідає представник підрядника Тарас Чилій. Все почалося з ґрунтових робіт, з підготовчих робіт, з влаштування поширень, з влаштування шарів основи, з дренуючих шарів. При ремонті даних ділянок використовувалось влаштування шару з органом мінеральної суміші з переробленого асфальту, відфрезерованого. Зараз проводиться влаштування середнього шару асфальтобетону покриття. Тарас Чилій каже, до роботи задіяно 200 людей і 100 одиниць техніки. Додає, найбільше часу витрачається на підготовчі роботи. Була існуюча дорога, вона потребувала розширення, вона потребувала взагалі докорінної зміни основи, тому що з кожним днем ми бачимо, наскільки збільшується потік автомобілів, це все навантаження на основу, на самий низ. Верх можна переробити, а низ переробити треба з самого початку. Зараз під нами йде 2 шари покриття вже і 3 шари основи, починаючи від дренажного шару, шару щебеневої суміші С5, бетонного шару органомінеральної суміші і 2 шари покриття бетону. Загалом у роботі підрядника 5 ділянок загальною протяжністю близько 9 кілометрів, розповідає Тарас Чилій. Говорить, що для точнішої підготовки основи дорожнього руху застосовують досвід закордонних колег. Раніше, працюючи в іноземних компаніях, беручи до уваги їхній процес будівництва, пробуємо зараз втілювати це в нас. Можу сказати, що це дає більш кращі точні результати в плані рівності дороги, в плані вирівнювання профілів. Це за собою тягне економію матеріалів. Дорога М12, протяжність по Хмельницькій області біля 140 кілометрів. Близько 56 кілометрів цієї дороги мають відновити у цьому році, розповідає виконуючий обов'язки начальника служби автомобільних доріг Хмельницької області Валентин Данилюк. На ділянку, яку завершують зараз, взяли з державного бюджету 103 мільйони. Ми знаходимося з вами на об'їзні міста Хмельницького, яка має протяжність 23 кілометри. Ця ділянка, цих 23 кілометри, згідно тендерних процедур, була розділена на 9 об'єктів. На 8 об'єктах на сьогоднішній день відбуваються роботи. 9 об'єкт – 270-75 кілометр. Нещодавно відбулася аукціонна процедура. По М12 у нас темпи високі, і кожен з підрядників не порушує графіки. Підрядники працюють, стараємося ті темпи, які задані, зберегти і йти далі. За словами Валентина Данилюка, згідно державних норм, гарантійний строк служби покриття дороги складатиме 5 років. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.